Мир вашому дому. Я Олег Мальований. Вітаю вас на своєму каналі. І сьогодні хочу таку рубрику «Здоровий спосіб життя» розпочати з води. Про те, що треба пити багато води, знають всі. Реально всі дотримуються. А вода є таким другим після повітря елементом, який найбільш необхідний людині. Вода, крім того, що має якісь свої такі хімічні, біохімічні властивості, вона ще несе з собою таку властивість, якусь енергетику, якусь інформацію. Є така історія, я десь читав, що в одній країні була нарада, як створювати зброю масового знищення. На цій нараді науковці обговорили, як цю зброю робити, щоб вона більше знищувала людей. І на столі стояв тільки графини з чистою водою і стаканчики. Вони пили цю воду. Після цієї довгої наради багато з них захворіло. Лікарі, які їх лікували, зробили висновок, що вони отравилися цією водою, яка була негативно заряджена. Воду найкраще і найважливіше пити самого ранку. Через ніч, коли ми спимо, в організмі проходять такі біохімічні процеси, відновлення, які, в результаті яких в організмі утворюється дуже багато шлаків. І ці шлаки швиденько треба вивести з організму. Якщо цього не зробити, то до вечора, до обіду у вас вже почне боліти голова, і організм мусить десь ці шлаки подівати, заскладувати, і вони потім роблять свою недобру справу. Вже багато років я собі зробив таке правило зранку пити багато теплої води. Вода, кажуть, має бути десь 36-40 градусів, щоб вона, коли потрапляє в організм людини, не нагрівалася чи не охолоджувалася, і нічого разом з нею не треба їсти, щоб просто випив воду, і вона зразу транзитом пішла далі по організмі і швидко засвоїлася, і потім після того, як вже випив, через 40 хвилин можна вже їсти, і вона нормально засвоїться і попаде в кров, і збере в себе як губка всі шлаки і виведе їх з організму. Я зранку п'ю воду так. Це переварена з вечора хороша вода. Знаєте, я говорю, хороша черевна вода. І доливаю до неї гарячої води. Те, щоб температура була приблизно, як я вже говорив, біля 40 градусів. І додаю до неї йорданської священої води. Я її маю на цілий рік. Яку б ви не пили воду з лимоном, з медом, виморженим, з якимись травами, кожен має, напевно, якийсь свій рецепт. Я вважаю, що кращої води, як свячена, нема і бути не може. Просто не може бути. Та енергетика, той заряд, який вона має, якщо ви зранку вип'єте, вона, кращого бути не може. Так що я таку воду беру і кожного ранку собі випиваю. І зранку, як попили священної води, а може навіть і до цього, не забудьте подякувати Богу. Подякувати за те, що ви зранку збудились і встали. Дуже багато людей не встали цієї ночі і не пробудилися вже. За те, що ви маєте, навіть в будь-якій ситуації, навіть якщо ви маєте якісь
втрати якісь матеріальних коштів. Ти, наприклад, кажеш, що якщо десь хтось вкрав гроші, треба сказати дякую Боже, що взяв грошима. Я вам навіть за таку подяку розкажу таку правдиву історію про одного жителя міста Явора, якого в 40-му році судили, ну, не знаю за що, може за нічого, а може і за щось, в Перемишлі, коли Перемишль був ще під радянською владою. Це був другий день Великодня, понеділок, і суддіха зачитувала приговор. А цей мужчина, який це розказував, каже, я вже не слухаю цього приговору, відомо, що буде розстріл. Дивлюся в вікно, яке було відкрите, слухаю дзвони великодні, бачу, як люди йдуть до церкви. Каже, так добре мені стало на душі. Кажу, дякую тобі, Боже, що я дожив до цього дня, чую ці дзвони, бачу тих людей, що кінчаться вже мої катування, і все так зараз, так все в мене добре. І напевно у нього якась усмішка з'явилася на лиці. Суддіха побачила його і закричала, да он сміється з нашого розстріла. 15 лет строго режима. І він відсидів 12 років від дзвінка до дзвінка і каже, кожен понеділок великодній він п'ю за суддіку маскальку. Була ніби вже, ну, скажімо, патова ситуація. Приговор був написаний, приговор був зачитаний, але в цей момент людина дякувала Богові. І сталося неможливе. Був переписаний приговор, і чоловік жив ще довго після відсидів цей строгий режим, і ще довго жив собі тут на Яворі. Так що дякуйте Богу за все. Я на цьому кінчаю. Пийте воду. Я вас прошу. Це дуже просто. Просто треба мати таке горнятко і воду завжди не готувати. І прийти собі зранку і просто випити. То знати, збиратися не допомагає. Треба її просто пити. Ще прошу вас, якщо вам це подобалася ця рубрика і цей мій канал, підписатися. Незабаром я готую такий короткий ролик про те, як підготувати свою імунну систему до коронавірусу. Нікуди він цей коронавірус не дінеться, рано чи пізно прийдеться перехворіти. Щось не вірю я дуже в їхні вакцини. Так що готуємося до війни з коронавірусом і підписуйтесь на канал. До зустрічі за деякий час.